Одне з головних питань наступного тижня – чи відбудуться перестановки у Кабміні? Прем'єр Олексій Гончарук вже давно анонсує, як він це називає, посилення уряду. Планують додати як мінімум ще одного віце-прем'єра, який куруватиме роботу Міністерства економіки, інфраструктури та енергетики. Більш відверті у «Слузі народу». Там кажуть, процитую, «будуть знімати декількох міністрів». Про це заявив голова фракції монобільшості Давид Арахамія. Тож, хто може залишити Кабмін найближчим часом та якого посилення справді потребує чинний уряд? Запитаємо про це у Тараса Загороднього, політичного експерта, який ще й знається на економіці. Пане Тарасе, я вас вітаю. Що ви думаєте про долю чинних урядовців? Хто з них має найбільші шанси на звільнення? Добрий вечір. Ну, ініціатива щодо зміни уряду, то більше не ініціатива самого Гончарука, тому що, судячи з усього, він цим задоволений. Це ініціатива більше Зеленського була після відомої всім зустрічі і плівок Гончарука, і його намагання подати відставку. Йшлося одразу ж про розділення Міністерства економіки та аграрної політики, розділення Міністерства Мінінформполітики, молоді та спорту. Це означає, що там точно появляться додаткові люди. А критично, судячи з економічних показників, зростання економіки, падіння промисловості і так далі, це, звичайно, запровадження, скоріш за все, віце-прем'єра, який забере частину повноважень Міністерства економіки, тому що воно провалює все, що тільки можливо. Навіть, можливо, я не виключаю цього, що ми попрощаємося з паном Міловановим, який поки що не викликає захоплення ані у бізнеса, ані у всіх, хто причетний до економіки, своєю компетентністю. Дивимось, тиждень тому пан Гончарук мене переконував особисто, що пан Милованов залишиться на своїй посаді. Подивимось, як ви загалом оцінюєте діяльність уряду Гончарука та що саме може змінитись найближчим часом з огляду на те, що вже навіть президент Зеленський натякає, що нових та молодих міністрів треба посилити досвідченими людьми, ну, які просто розуміють, як функціонує державний апарат і що відбувається подалі від Києва, на землі, як говориться. Довго ще пропрацює цей уряд? Ну, судячи з того, що тиск на уряд і запитання, які лунають, в тому числі від Зеленського, в принципі, плівки Гончарука якраз свідчать того, що запитання до нього особисто від адміністрації президента і особисто Зеленського досить конкретні і чіткі. Що відбувається з економікою, що відбувається з курсом і коли це, і наскільки це, наскільки довго це буде тривати. Тому що показники не радують і доходів бюджету, і зростання промисловості, і зростання ВВП. Тільки зараз Bloomberg опублікував нещодавну статистику, що падіння відбулося в четвертому кварталі, що взагалі не типово для України. Тому в даному випадку, скоріш за все, будуть подальші ротації, будуть подальші вимоги щодо посилення економічного блоку, тому що, звичайно, що уряд задоволений собою, але у нас будь-який прем'єр-міністр задоволений собою. Я не виключаю, що все ж таки навесні відбудуться ротації прем'єр-міністра, але для цього він повинен набратися сміливості, написати все ж таки заяву про відставку, тому що у нього поки що особисто є імунітет. Зрозуміло. Ну і мені цікава ваша думка про ротацію, що вже відбулася. Що ви скажете про зміну Андрія на Банковій? Що від того зміниться в управлінні державою? Ну, подивимося. Я думаю, деякий час буде дещо таке послаблення позицій. Чому? Тому що при всіх недоліках Андрія Богдана він розумів, як працює система, як працює, як треба комунікувати. А в нашій країні, знаєте, потрібно знати, як стимулювати або депутатів, або губернаторів, або всіх хто місцевих еліт для того, щоб вони все ж таки зважали і на думку і центру, ну, центральної влади, і працювали. Подивимось, наскільки вдало вдасться це робити пану Єрмаку, тому що у нього дуже багато широкий фронт робіт, тому що на додачу до міжнародного у нього додається і внутрішній фронт. А в нашій країні кожні 5 хвилин відбувається криза, і з цим треба боротися. Дякую за ці відповіді. Тарас Загородній був на зв'язку зі студією «Подробиць тижня».